Як мінімум, уряд це просто брехуни. Це як мінімум. Якщо забрати всі інші моменти, по цьому я думаю, ніхто не може з цим сперечатися. Чому? От як член бюджетного комітету доповідаю, що рівно за тиждень до того, як в середу цього тижня Гройсман зробив цю сенсаційну заяву, рівно за тиждень до того, в середу минулого тижня, коли на бюджетному комітеті обговорювалися, власне кажучи, поправки депутатів до бюджету в першому читанні, так, то мені особисто міністр фінансів Данилюк. Коли я пропонував підняти мінімальну заробітну плату, буквально хоча б, щоб на рівень інфляції, щоб покрити, хоча б, щоб належним чином останню двохрічну інфляцію покрити, не тільки то, що ви там намалювали за цей рік, він мені розповідав, що це абсолютний популізм, це неможливо, грошей на це немає, і взагалі це я все вигадав. І це можна подивитися в протоколі бюджетного комітету, який зараз висить на сайті бюджетного комітету. Тому коли ви розповідаєте про те, що ви все планували, ну це як мінімум ви просто брешете, розумієте? А тепер, якщо говорити, скажімо, чи по суті, чи можна це, чи не можна це піднімати. Безперечно, мінімальну заробітну плату треба піднімати і її можна піднімати. Безперечно. І насправді уряд це чудово знав. І єдина причина, чому уряд цього не робив спочатку і не хотів цього робити, тому що вони просто-напросто уряд клептократів, яким краще державні фінанси розкрадати, собі по кишені забивати. І побачили ми зараз ці декларації, побачили, весь народ знає, що це реальність. Так? Замість того, щоб належним чином допомагати соціально захищеним верствам населення. Але коли побачили якісь секретні свої соціологічні опитування, коли піднялася величезна буча про депутатські зарплати, так? Коли почали виходити декларації, то, звісно, треба було б дати якусь реакцію, збалансувати суспільний гнів. І тому, нарешті, пішли на абсолютно цей правильний крок. А от тепер питання, як цей крок буде виконаний? Тому що ми поки що справді не бачимо жодних документів. Бо цей крок можна виконати двома шляхами. Можна зробити правильно і взяти абсолютно наявні в економіці ресурси, наявні ресурси, закрити податкові прогалини, так? Закрити, наприклад, ви кажете, звідки ресурси? Звідки ресурси? Хай Міністерство фінансів запропонує скасувати нарешті угоду про уникнення подвійного оподаткування з Республікою Кіпр, так? Хай нарешті розбереться з трансфертним ціноутворенням, хай запровадить прогресивне оподаткування. Тобто ці є ресурси в економіці є. Якщо використати ці ресурси, перерозподілити наявні ресурси, тоді не буде жодних проблем. Юрій, наш зритель в цих ресурсах хорошо розбирається, ми постійно розбираємо їх по темам, навіть в подробностях неділі. Інфляції не буде, інфляції не буде, все буде нормально. Але якщо цього всього не зробити, залишити все як є, залишити ті ж самі податкові дірки, так? Залишити абсолютно своїх людей у державної кормушки, так? І просто підняти без оцих моментів, ну тоді безперечно, як сказав Пензеник, тоді буде інфляція. Тому що буде використовуватись не реальні можливості економіки, а буде використовуватись, ну, в лапках, називаємо це так, скажімо, на загал, станок Національного банку. Раз уж ви затронули...